Повертаючись з Польщі, вирішили з другом їхати на самоізоляцію в село. Перечекати 14 днів хотіли в хаті серед порожніх сусідських будинків, розповідає Роман Тесля. Додає, в Хмельницькому в чоловіків у квартирах залишилися дружини та діти. Поїхали ми до села нашого, скажімо так, до місця перебування. Це є батьківщина мого тестя покійного. Зустрів нас вулиці голова сільської ради своїм автомобілем. Перешкоджав заїхати, ну, почав в грубій формі з нами, скажімо так, спілкуватися. Вимагав, щоб ми йому написали точно такий самий папір, як ми писали на кордоні. Так, щоб не загострювати конфлікт, ми йому написали так само, без проблем, він від'їхав, ми заїхали. Перший день у нас був спокій. На третій день приїхала поліція з головою і почали нам, ну, скажімо так, ну, в гарному тоні теж до нас спілкуватися, почали погрожувати протоколами, бо хтось десь там, хтось в селі повідомив, що ми десь по селі ходили, хліб купляли. Це абсурд. У нас харчів вистачає, напевно, на місяць. Жителька села Кунів Ніна Бойко каже, що до хлопців претензій немає. Говорить, що чоловіки далі свого подвір'я нікуди не ходять. Позвонила мама одного з цих хлопців, каже, що ви не переживайте, до вас їдуть хлопці, їм 2 неділі треба тут побути. Якщо маєте, то занесіть там з відро барболь. Ми з чоловіком зібрали, які мали продукти, що там, що ми собі задумали, ми занесли і їм там під дверима поставили. Все. Потім хлопці приїхали, вони до нас діла не мають, ми до них не маємо. Нікуди вони не ходять, тільки сидять всі. Вони якби ходили, то я би перша била тривогу через те, що це біля мене. Люди в селі бояться коронавірусу, якого заробітчани з-за кордону можуть привезти, каже місцева поштарка Галина Ясінська. Додає, ці двоє не тутешні, живуть без прописки, тому й люди проти. Вони були в Польщі на заробітках, а тепер він зі своїм другом приїхав. І все, і тут собі живуть. Ми визвали поліцію, і приїжджав Майко. Він приїжджав, і їм предупреждення теж дали вони, щоб вони не виходили. Бо каже, щоб їх зовсім, то нема права, щоб їх зовсім ні, звідси виселити. Так як вони приписки не мають. І таке. Селяни одразу почали бити на сполох, що до нас їдуть якісь люди на ізоляцію, розповідає голова Хобтинецької сільради Олександр Майко. Додає, довелося зустрічати чоловіків та брати у них заяву щодо самоізоляції. Людей хвилює це те, що чужі люди. Один зять покійної бабці, а другий його товариш. Ну, але по закону вони нічого не нарушують, не мають права, бо йде самоізолюватися. Після приїзду Романа Теслі та його товариша у село на самоізоляцію, їх оглянула місцева фельдшерка. Каже, чоловіки здорові. Відхилень ніяких не забачила, бо якби щось в мене якісь сумніви були, то я би вже ходила, контроль вела, а так ніби нормально вони переносять, нормально все. У Городоцькому районі на контролі поліції перебуває 63 особи, які повернулися з-за кордону і мають бути на самоізоляції, каже заступник начальника Городоцького відділу поліції Анатолій Угляр. З ними проводиться роз'яснювальна робота щодо дотримання ними самоізоляції. На території району порушень самоізоляції не відбулося. Разом з тим, 30 березня до Городоцького відділу поліції надійшла інформація про те, що дві особи, які зобов'язані знаходитись на самоізоляції, порушують правила карантину. Виїздом групи реагування патрульної поліції на місці події дана інформація не знайшла свого підтвердження. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.